За безпеку необхідно платити, за її відсутність – розплачуватися. У перший день проголошення держави Ізраїль. Країна вступила в бій за своє існування. І цей бій триває ось уже понад 70 років. Кому, як не ізраїльтянам, знати, що таке війна? Однак кожен, кому довелося побувати в Ерец Ізраїль, погодиться, що на вулицях Єрусалима, Тель-Авіва, Беершеви чи Ашкелона рідко зустрінеш похмуре обличчя, бо ізраїльтяни впевнені в десятках тисяч спеціалістів, які в усіх сферах дбають про безпеку держави та кожного громадянина. Сьогодні Україна у війні. Мільйони людей навчилися відрізняти гуркіт мопедного мотора від гуркоту шахеда, гул літака від виття ракети і навіть визначати дальність артилерійської канонади. Однак полями битв у сучасному світі є не лише міста та сели, а й дисплеї суперкомп'ютерів і навіть найдешевших мобільників. Кібербезопасность сегодня находится на высочайшем уровне, буквально сравнимо с простой конвенциональной военной угрозой. В Израиле каждая служба безопасности, будь это армия, будь это Шабак, будь это Масад, будь это личная охрана парламента, Кнессета и полиция, внутренние войска, так называемые МАГАФ и так далее, у них у каждого есть свой отдел кибербезопасности. Ізраїль веде постійну війну в галузі високих технологій. Напрацювання цієї держави неоціненні. І досвід невдач іноді цінніший за переможні реляції. Кібербезопасність сьогодні – це елемент національної безпеки будь-якого держави, не тільки Ізраїля. Более того, кібербезопасність сьогодні вже є одним із составляючих так званої гібридної війни. То есть гибридная война включает в себя и хакерские атаки на социальные сети, как мы видели в 2016 году во время выборов в США, также манипуляция общественным сознанием, используя те же самые социальные сети, хакерские атаки на инфраструктуру. Ворог кібератаками може без зброї паралізувати державу. Достатньо відключити світлофори, і в Ізраїлі почнеться через кілька годин хаос. Тобто це відноситься до Міністерства транспорту. У Міністерства транспорту, наприклад, є своя відділ кібербезпеки. Тут є одна велика проблема, вона заключається в тому, що кожне учреждення не хоче ділитися своїми даними, оскільки воно вважає, що ці дані дуже критично важливі, і чаще всього це личні дані общества ізраїльського, якщо ми говоримо і Речь ведем о медицинской инфраструктуре. Больничные кассы не хотят давать доступ к киберэкспертам в свою интернет-инфраструктуру, поскольку там якобы находятся медицинские карты всех пользователей, это миллионы израильтян. Но тем не менее, это придется сделать, и тут уже выходит такой фактор, как доверие. Достигнуть максимального доверия между этими структурами чрезвычайно важно. Социальные сети, они превратились фактически в оружие, и у каждого человека есть свой профиль в соцсети, на него уже можно оказать влияние, подбрасывая ему разные рекламы, подбрасывая ему разные сообщения, уводя его внимание от одного элемента к другому. Это и есть манипуляция сознанием. І захистити користувача від такої маніпуляції неможливо на державному рівні. Як справлятися з соцсетями, які принадлежать частним компаніям? Воно знаходиться в частних руках. Націоналізувати ці сети невозможно в демократичному обществі. Тому це дійсно є дуже острою проблемою. На свіжій пам'яті українців чимало інцидентів, коли кілька десятків лайків у Фейсбуці, Інстаграмі чи Ютюбі оберталися людськими трагедіями і навіть зривами військових операцій. Але грішать цим не лише цивільні. Хамас давно відстежує акаунти солдатів у соціальних мережах і створює фальшиві профілі зі світлинами симпатичних дівчат. Від їхнього імені хакери-терористи знайомляться з військовими, пропонували дружбу і принагідно виловлювали секретну інформацію. Заодно пропонуючи встановити програму чат для близького спілкування.
Насправді це була шпигунська програма, яка давала терористам повний контроль над телефонами солдатів, аж до підслуховування розмов і віддаленого керування камерою апарата. Якщо правильно користуватись соціальними мережами, можна виявити колосальну кількість дуже серйозної та цінної інформації. Наприклад, якщо дізнатися про порядок дня солдата, у котрій він виїжджає, за якою адресою, де розташована його військова база, де він буде через тиждень, місяць і так далі. Так можна зробити висновок, що так само діє і рота, в якій він служить, батальйон і далі полк, наприклад. Це зовсім інший вид війни, незвичний, а отже дуже небезпечний. Солдатам забороняють користуватися смартфонами на базах. Катастрофою глобального масштабу стала кібератака вірусу Петя 2017 року. Тоді програма «Шкідник» вклала на лопатки десятки тисяч сайтів – урядових, комерційних, приватних, заблокувавши роботу установ та компаній по всьому світу. Міжнародний розвідувальний альянс Five Eyes поклав відповідальність за цю атаку на російську владу. Вірус-вимагач завдав збитків на мільйони доларів, але і стимулював, зокрема, українську владу більше уваги приділяти кібербезпеці. І на сьогодні Україна здатна не лише вправно воювати у кіберпросторі, а й ділитися своїм досвідом з іншими державами. Моя вам добра порада – візьміть український досвід захисту, щоб гарантувати безпеку вашим народам. Ми створили IT-армію, яка перемагає в кіберпросторі. Найкращі спеціалісти та компанії країни об'єднались для захисту держави. Більш ніж 1300 кібератак ми відбили за 8 місяців російської війни. В перший тиждень вторгнення Росія знищила ключовий дата-центр країни, і рішення у відповідь – це хмари, в які ми перенесли частину інформаційних систем. Ми побудували захист державних реєстрів, ми зберегли цифрову стійкість банків, завдяки цифровізації можемо швидко організувати соціальні виплати тим, хто постраждав від бойових дій. Україна воює недавно, Ізраїль – давно. Обом державам життєво необхідний обмін напрацюваннями. І він триває. За безпеку необхідно платити. За її відсутність – розплачуватися. Ірина Іванова, Марк Грець, Сергій Ауслендер. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».